Шановні пані і панове, дозвольте розпочати урочисту академію, присвячену славним сторінкам української історії. Незалежність України сприймається кожним по-своєму. І лише деколи можна почути відлуння багатолікої української історії свідченням про те, як Україна крок за кроком йшла десятиліттями до своєї незалежності, живучи в ній ментально, можна отримати в українській діаспорі. Тут вона викликала ідею незалежності. І сьогодні ця тема не байдужа їй, як і не байдужа Україна. Відомий український філософ Григорій Сковорода залишив нам у спадок розумну фразу: «Кожен є тим, чиє серце є в ньому». Конотопська битва 1659 року та Полтавська битва 1709 року за самостійність української держави мають велике значення в історії українського народу і належать до основних подій на шляху до здобуття незалежності 1991 року. Згадок про цю битву не було і не знайдемо ми в підручниках, які були колись при радянській історії, це вже також минуле. І не лише тому, що вона належить до найганебніших і наймасштабніших поразок російської зброї. Конотопська битва розвінчує чимало великодержавних міфів, особливо про споконвічне прагнення українців до союзу із Росією. На жаль, блискуча перемога гетьмана Івана Виговського під Конотопом над московським військом так і залишилася в історії черговим, змарнованим шансом України здобути омріяну незалежність, показовим прикладом виграної битви і програної війни. Сьогодні нам приємно вітати гостя з України, гвардії генерал-лейтенанта Івана Біласа. Дозвольте. Дозвольте ознайомити вас коротко із біографією нашого гостя. Іван Білас народився в селі Шоломиничі Городоцького району на Львівщині. У 1953 році він у нас молодий генерал української армії. Закінчив юридичний факультет Львівського національного університету. Здобув ступінь доктора права в Українському вільному університеті у Мюнхені в 1994 році. І в тому ж році захистив дисертацію на здобуття ступеня доктора історії в Національній академії наук України. З 1994 по 2002 роки народний депутат України, голова парламентського комітету з питань законності, один із засновників Національної гвардії України, заслужений юрист України, організатор та керівник першої полярної експедиції «Україна-Північний полюс 2000» шляхом парашутного десантування. Якщо ви всі пам'ятаєте, як ми раділи, коли на Північному полюсі було проголошено те, що синьо-жовтий прапор вже там. Співавтор світового і двох національних рекордів України. З 2003 по 2005 радник прем'єр-міністра з питань національної безпеки і оборони. У 2004 році закінчив Національну академію Генерального штабу Збройних сил України, гвардії генерал-лейтенант. Майстер спорту України з літакової акробатики та парашутизму. Нині професор Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Автор понад 180 наукових праць, двохтомної монографії «Репресивно-каральна система в Україні 1917-1953 років». Запрошуємо вас, пане професоре, пане генерале, до зустрічі з нашою громадою. Шановні пані та панове, дорогі друзі, земляки, дозвольте насамперед висловити слова сердечної вдячності керівництву Українського конгресового комітету відділу Іллінойс за надану мені честь сьогодні зустрітися тут з вами і поділитися своїми думками, співзвучність
минулого, не такого вже і близького, із нашим сьогоденням і, очевидно, з наступним поступом України вперед на шляху ствердження національної державності, ствердження української нації в колі вільних народів світу, але як нації державницької, завдякуючи діяльності свідомого патріотичного президента України Віктора Ющенка, який чудово розуміє, нація, якій не буде повернута своя власна історична пам'ять, нація, яка буде формувати свою свідомість на викривлених сторінках, сфальшованих сторінках своєї власної історії, вона ніколи не стане державницькою нацією. І, власне, завдякуючи йому в Україні створений за кращими зразками інших народів власний інститут національної пам'яті з метою відновлення історичної справедливості. Вперше ця знаменита битва, яка золотими літерами вписана в національну нашу з вами величаву історію, котра війшла під назвою Конотопська або Соснівська битва, як перемога. Одна із багатьох перемог, яка знову ж заставляла ще раз і ще раз тремтіти ворогів, і в нації виховувала незнищенний дух передачі оцієї естафети державотворення на основі волі, на основі усвідомлення своєї історичної місії, що тільки власними зусиллями можна вибороти щастя, власними зусиллями можна посіяти в родючий ґрунт державотворення саму ідею національної державності. І тільки в 2008 році, завдякуючи знову ж зусиллям президента України Віктора Ющенка, вперше в історії, національної історії України, появився справедливий указ про підготовку та гідне відзначення 350-річчя цієї знаменної битви. В чому полягала її знаменитість? В першу чергу, час, який пройшов з моменту підписання військово-політичної угоди, і не більше. Ніхто не передбачав ніякого єднання з північним сусідом, з тодішнім Московським царством. Велич гетьмана Богдана Хмельницького в тому і полягає, що він, оцінивши ситуацію, яку прийнято сьогодні називати геополітична ситуація, в якій опинилася тодішня молода українська держава за формою правління гетьманат, яка виникла внаслідок знову ж жертовної боротьби, котра війшла в історію народно-визвольної боротьби проти окупантів впродовж 5 років. Результат – своя держава, свій гетьманат. Але на той час було це було наймолодше політичне утворення на теренах Європи, котре зі всіх сторін оточували, на превеликий жаль, далеко не друзі і далеко не недруги, а оточували відверті вороги, які тільки і бачили, і прагнули скорішої кончини цього молодого політичного утворення. І як необхідно було вирішувати питання цьому великому державному мужеві? З ким утворити відповідний союз? З одними, з другими, з третіми. Він обрав на той час єдиновірний шлях, закликавши свою старшину підтримати його у цій боротьбі, укласти відповідний військово-політичний союз. Маємо на увазі 1654 рік. Недалеко від Києва місто Переяслав. І коли на сьогодні хтось знову ж кажуть,
з незнання історії. Далеко не так. Просто свідомо перекручують, кажуть, це було об'єднання молодої української держави гетьманату із Московським царством. Ні про це і не думав, і не закладав в своїх статтях ні Богдан Хмельницький, ні генеральна старшина, ні рядові козаки. В силу тих умов, які склалися, необхідно були, використовуючи усталену тодішню практику зовнішньополітичних відносин, укладати цей військово-політичний союз при умові, що гетьманат залишався рівноправною державою в стосунках із Московським царством. Але, на превеликий жаль, далеко не так думали ті, які представляли інтереси Московського царства, тому що з самого початку вони виношували мрію, яку зразу ж в той же день проведення переговорів почали реалізовувати, підім'яти під себе і загарбати не тільки землі, але поширити своє правління повністю на молодий український гетьманат.